Друзі, всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на моєму каналі. Для тих, хто не знає, нагадую, що канал мій називається «Соняшники». І сьогодні у нас, друзі, екскурсія. Хочу вам сказати, я знаходжуся ось тут. Зразу вам покажу. Знаходжуся в центрі міста Дніпро. Місто у нас чудове, красиве. На дворі холодно чи ні? В залежності від того, як подивитися. Якщо, я іноді кажу, якщо порівнювати з літом, то мабуть прохолодно. А якщо порівнювати з зимою, то тепло. Тільки що почула одну фразу, тобто не почула, а сказала її я. І я хочу вам сказати. Друзі, ловимо лише позитивні моменти життя. Так? Вчимо себе на це. Тобто я це говорю до себе. Вчу себе на те, щоб ловити і випромінювати лише позитивні моменти життя. Друзі, я дякую вам за те, що ви зі мною, мої хороші. Я дякую вам за ваші коментарі. Мені дуже приємно з вами спілкуватися. І бажаю вам всього найкращого. Обов'язково. Щастя. Щастя і щастя. Всього-всього найкращого, друзі. Миру, мирного неба. Обов'язково хороших людей. Будьте зі мною. Сьогодні у нас з вами екскурсія по Дніпру. А саме підемо в парк. Пройдемося. Я дуже полюбляю посуду. Тому, звичайно, я не можу. Я ось стою якраз напроти цього супермаркету з посудою. І мені хочеться туди забігти. А зараз я на чудовій площі. Бачите, яка? На цій красі. Показую вам цю красоту. Друзі, будьте зі мною. Лайк. Коментар. І підписка, якщо ви ще не зі мною. Тільки що я вам говорила, що я обожнюю посуду, тому я зайшла в один магазинчик, і я зразу вам показую це пропозицію тижня. Але зараз скажу, як він називається. Він називається «Вільрох Бог». Тобто це два бізнесмени зібрались, один француз, один німець, і вже саме цій марки уже більше 250 років. Я зайшла чому? Тому що як ми всі дівчатка, жінки, ми всі обожнюємо посуду, і навіть і чоловіки. Я хочу сказати, що мій чоловік теж обожнює посуду. Зараз показую вам оцей набір. Він коштує біля 13 тисяч. Що тут є? Тут є 6 ножів, це нержавійка. 6. Бачите, все по 6. І ще навіть ось тут маленькі виделочки для риби, це теж 6. А оце я зараз показую, мені сподобалось, і я зразу запитала у менеджера, кажу, розкажіть мені, будь ласка, оце такий набір на дві персони, чудова кераміка, бачите, фарфор, порцеляна, дуже чудова, на дві персони. Тут ще є, це для чаю в дорогу, а це ось для, навпаки, мабуть, для кави і для чаю більший стаканчик. І ми бачимо, тут можна спокійно поставити в машину, ось прицепити його. Ну, дуже чудова пропозиція, звичайно, мені сподобалося, і коштує воно, чому воно тут стоїть, тому що це пропозиція саме тижня у них, тижня або місяця, так, і воно коштувало 6500, а зараз 5500, майже на 1000 різниця. Давайте пройдемося іще швиденько, я попросила, щоб мені дозволили, і я вам покажу. Друзі, мені дуже подобається цей набір, ви подивіться, а зроблений то він. Обожнюю всяку чудову, красиву. Я думаю, всі жінки зі мною згодні. Тому я сюди і зайшла. Я зайшла подивитися для себе, звичайно. Спочатку показала все те, що мені подобається. В середньому, якщо взяти, то десь біля 5000 можна вибрати отакий набор. Звичайно, тут підуть вам на уступки, як завжди, і щось та й підрахують і скинуть. Подивіться, хочу розказати, тільки що мені розповіли, я спитала, кажу, а чому така форма? Ви бачите, яка нерівна форма? А форма чому така? Це саме
ізюминка, родзинка саме цієї компанії, саме тих, хто виготовив цей набор, а він зроблений у формі камінчика. А тепер подивіться, насправді камінчик. Так, дуже чудово, дуже чудово, мені подобається вся. Зараз ми подивимося ще на чудові оці, можна сервірувати дуже красиво і чудові оці вази. Звичайно, як завжди, пам'ятаєте, ми з вами читали книжку «Бонжур щастя». Так, заходжу, «Бонжур щастя», я подивлюся на це все і іноді щось одне собі та й куплю. Друзі, тепер ми з вами підемо, куди далі ми йдемо. Ідемо в парк гуляти. Магазинами ми вже прогуляли. Прогулялися. А ось іще, ось яке чудо! Супер! Ні, я, звичайно, дуже красиво. І я кажу, що треба іноді себе любити. Якщо подобається, то треба планувати і купувати. Друзі, це вулиця Шевченка. Така красива вулиця. Можна погуляти, піднятися трішки вверх. Можна, звичайно, гуляти краще весною. Зараз теж погода така чудова. Там ремонтують вулицю, і тому ви чуєте оцей гучний звук. Гучний такий. І поряд у нас Босфор. Торговий центр. А як самі розумієте, як пройти тут, тут у нас, ось так вам покажу, тут у нас грузинський ресторанчик, який потім влітку, навесні, ось у них така є така діляночка, де вони, мабуть, і роблять цю красу. Я думаю, що так. Я думаю, що тут вони зробили цю красу, тому що тут дуже чудово і приємно гуляти весною, восени і влітку. І я думаю, що це, мабуть, все-таки завдяки цього ресторану грузинської кухні, можливо. А якщо пройти ось із Шевченка, і паралельно Шевченка у нас далі йде колишній проспект Карла Маркса. А зараз, так, все з голови вилітає, не буду говорити, я вам скажу, колишній проспект Карла Маркса. Центральний проспект нашого міста Дніпро. Приїжджайте, тут у нас, друзі, дуже чудово, дуже красиво. Ну, звичайно, часто буває гучно. Тому моя племінниця була і сказала, вас тут бехкає, так? Але ми люди і ми звикаємо до всього. Те, що ми можемо, такі дорослі і вже в віці жінки, ми можемо лише молитися і просити Бога, щоб було все добре. Ідемо далі, друзі. Друзі, ну не могла я пройти мимо. Скільки пам'ятаєте, хожу і завжди оці думки мене доганяють завжди. Ну звідки оця величезна скульптура? Я коли біля нього стою, думаю, ну хоч би б написали історію, що це таке. Чому вона саме така? Величезна скульптура. Я, якщо стану біля неї, то... Ну, ледве дістаю до колінка. От, тому уявіть, якої висоти саме ця скульптура. Так? І обійшла тільки що навколо неї, подивилася. Вона йде із таких, от така задумка цікава, що нібито розвалюється. От якщо подивитися, так, нібито вона валиться, вона вся в дірках. І з одної сторони, якщо подивитися, то рука вже відвалилась.
ця рука в нього є, а цієї руки вже немає. Обійшла я його навколо скрізь і думаю, ну де ж, хоч би б написали якусь історію, хто це такий. Рядом якийсь торговий центр є, символ. Можливо, це якась задумка його, їхня саме. Бачите, це з іншої сторони він ось такий. Треба буде подивитися, як то кажуть молодь, загуглити, подивитися, що це таке. Можливо, це і є оцей символ навпроти. Я розумію, що цю скульптуру швидше за все зробили саме оці торгові центри, які тут поряд і знаходяться. Треба я коли узнаю, я вам обов'язково про це розповім, друзі. Саме головне, будьте зі мною, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок і ставте лайки. Ось так, якось так. Бачите, то його колінко. Тисніть на дзвіночок, ставте лайк. Пишіть коментар, мені дуже приємно з вами спілкуватись. Напишіть, як ви, де гуляєте, де буваєте, яка погода. Друзі, все-таки зима, хоч і погода така весняна сьогодні, тепло, але все рівно треба вдягнути рукавички, замотатися. І оскільки я була в центрі, тому зразу, як я вам і говорила, куди можна поїхати? Куди саме найближче поїхати? Так, ви думаєте, що це я вам задаю питання? Ні, це я задаю питання для того, щоб його відповісти. Зараз я вам покажу, куди я надумала приїхати. Ну, звичайно, тут поряд центр, коли ви сідаєте, як я вам розповідала. Зараз перевірю. Є. Я вам розповідала, сіли на одиничку трамвай і поїхали прямо. Весь центральний проспект – це всі ваші чудові і дуже красиві екскурсії. І тому, звичайно, куди я приїхала? Я приїхала в парк Шевченка. Ми були з вами тільки що на вулиці Шевченка, я вам показала цю красу. А зараз я приїхала в парк Шевченка. Тут є стояночка. Одне, коли заїжджаєш з набережної, вибачте, перехворіла, вам потім розкажу, як я лікувалася. Після отих горок були оті наші активні горки в лавині. І я, друзі, верещала, відкривала чакри, як тільки могла. І, звичайно, захватила холодне повітря і, звичайно, перехворіла. Це я трішечки в сторону відволіклась, а зараз вам скажу. Значить, їдете. Набережна, Січеславська набережна, так? Я їхала біля Літейна. Не знаю, перезвали чи не перезвали. Ну, на карті ви знайдете, Google знає все. Літейна. У нас ми виходимо прямо на Січеславську набережну, повертаємо вправо і зразу за якась тут АЗС буде, ви побачите справа, зразу ж крутий підйом. І тут дуже чудова є парковочка, можна зупинитися і зразу попасти і в одну сторону парка, і на Монастирський остров, і зараз ми з вами туди підемо. Ми подивимося і тут, де шаховий клуб, там де шахові столики, мені це подобається. І я вам не один раз показувала, погуляти є де. Друзі, залишайтеся зі мною, пишіть коментарі, ставте лайк і давайте підемо, походимо, погуляємо. Сьогодні у нас парк. Буде парк Шевченка, Монастирський острів. Так, хочу показати трошки з цього ракурса. Отут ось як ми піднялися зразу. Нависають такі новобудови. І ось частинку ми бачимо отих свічок. Бачите, там три свічки. І
дивимося на Дніпро. Тут так чудово дивитися зверху теж. Ось це наша набережна. А це ось зараз вам покажу. Камера, звичайно, не передає, як тут високо. Тут такий... десь метрів 10 або й 20. Так, так, зараз скажу. Десь метрів... так, десь метрів 15. А ну, отак я вам покажу. Ось є. І он Монастирський остров. Зараз ми туди підемо. Підемо на Монастирський остров. Дивимося. Підійдемо і до цього храму. Ми були неодноразово там, але я вам покажу його ближче. Саме ближче. Лівий берег бачимо. Ну от, отак мене і осяяла цю думка. Куди піти? Ну, звичайно, краще всього піти на Дніпро. Де можна погуляти? Чудову погоду, звичайно, тут. Ну що, вперед! Let's go! Пішли! Так, зловила те, що хотіла показати. Отут восени і влітку завжди включають воду і такий роблять, як водоспад. Теж показувала вам, а сьогодні з іншого ракурсу. Все, і зараз ми йдемо в той храм. О, друзі, включилось уже, зразу скажу, прогулка так прогулка, і тому ми зразу йдемо на Монастирський остров. Ось, зараз ми підемо пішохідним мостом. Неодноразово ми з вами гуляли і йшли саме по сходинках, піднімалися, а зараз підемо пішки. Подивимося, і як тут. Навколо нас. Да. Ой, хвилиночку. Зараз підійдемо до цього собору. Подивимося. І йдемо далі. Друзі, ми йдемо в парк Шевченка. Погода сьогодні чудова. Дніпро красиве. Гуляємо. Одним словом, у нас прогулка по парку. Найбільше подобається молоді фотографуватися на цьому мосту. Сумно дивитися, звичайно, на такі надписи, але люди є люди. Злості людської, людський фактор, одним словом. А краса природи неймовірна. Чудово. Оцей схил, де я вам показувала, тут займаються скалолазанням. Зараз я повертаюся трішечки назад і покажу вам. Звичайно, ці такі гранітні такі скали, де можна полазити, потренуватися. І тому тут займаються скалолазанням. Не можу не показати цю красу.
Таке чудове чудо йде, подивіться на нього. Чусь! Білка, білочка, білочка погнала. Друзі, тільки що стою, думаю, зніму красоту цієї річки Дніпро. І поряд, ну, прямо отак, ось буквально, дивіться, ось я стою, отут білка. Поки я включила камеру, вона, звичайно, побігла просити їсти в інших. Якщо встигну, все-таки зніму якусь білочку. Друзі, перейшли Монастирський острів, і ми зараз ось тут. І стоїмо на такому роздоріжжі, кажемо, підеш направо, попадеш на Дніпро, але поскільки не літо, або на різні каруселі, підеш наліво. Зараз покажу вам всю красу, та, яка поряд у нас. Так. А ми йдемо куди? Наліво. А ми йдемо в храм. Подивимося. Дуже сьогодні чудова, друзі, погода. Тепло по весняному. Дуже красиво. І пташки вже співають. Що я почула зараз? Не знаю, чи на камеру ми почуємо. Але пташки вже виспівують, поки що горобці. Вчора одна знайома написала, що бачила, як, а вона сама в Італії, бачила, як летять журавлі. А я кажу, це, мабуть, до нас. Так що, друзі, буде рання весна. Сподіваємося. А поки що насолоджуємося тим, що є. Рано чи пізно весна буде. А зима закінчується. Сьогодні вже 29 січня. Два місяці зими пройшло. Це чудово. Ми бачимо в кінці першого, другого місяця зими, ми бачимо зелену траву. І чекаємо весни. Скоро весна. Будемо дивитися, як просипається природа і як чудово. Ми прямуємо, друзі, отуди. Ми прямуємо до храму. І зараз покажу вам з іншої сторони. Теж дуже красиво виглядає. Зараз я трохи вище підніму камеру, щоб було видно. І покажу вам те, що я бачу з іншої сторони. Ой, рукавичку загубила. Ще все-таки зима. Подивимось. І оці камінці, оці фонтани, на які я полюбляю дивитися. Тільки що розмовляла з одним, іду так, і я заходила сюди на Монастирський острів, і один підійшов до мене охранник, він зараз якраз на роботі. Спочатку мене налякав, що, мов, знімати не можна, добре, кажу, не буду. А потім виявилося, що це він просто шуткував, щоб мене налякати. І я, звичайно, ми з ним сіли і почали розмовляти. І він... Ну, десь такий трішечки старше за мене, десь таких годів. І як всі ми, я кажу, я про себе просто думаю, це називається ностальгія за дитинством. Коли починаєш згадувати, о, там в наш час, і там було красиво, і там було красиво. Так, так, насправді, колись місто наше. Але вразило одне, і це я не лише від нього чула. Я колись мене запрошували, і я працювала в Горлівці. Це
Донецька область, і в мене тітя там жила, я вам розповідала. І я чула від них, від донечан, вони мені казали: «О, Дніпро!» Ми тоді були ще Дніпропетровському. «Це місто інтелігентів». Так, друзі, чомусь так. Чомусь вони вважають так. І мені, коли вони мене запросили, це був 12-й рік, я так плакала. А чоловік каже: «Чого ти плачеш? Ти ж сама захотіла туди їхати». Але життя повернуло так, що все-таки повернулася додому. І мені дуже подобається це місто. Всі міста чудові. Всі чудові міста. А мені подобається це місто. І тому я показую вам, друзі, красу нашого міста. Красу нашої природи. І я сподіваюся, що можновладці також люблять своє місто. І ті бізнесмени, які вкладають кошти не лише в себе, але вкладають і в місто. І я сподіваюся, що воно буде ще красивіше. Що все те, які оці дитячі ностальгії про те, що і там хочеться, щоб відремонтували, я вам показую, про що ми тільки що говорили, і те, щоб відремонтували, і те, я думаю, що рано чи пізно це збудеться, і буде все чудово, друзі. Тому, як я сьогодні сказала, і з чого я почала свою передачу, ловимо лише позитив, лише позитивні моменти життя. Ідемо далі, друзі. А йдемо ми он туди. Ну, звичайно, парк Тараса Шевченка, тому і стоїть величезний бюст Тараса Григоровича Шевченка. Ідемо далі. Дивитися на красу природи. Друзі, це перед тим, як входити в цей храм, зараз покажу вам. Ось він у нас, ми туди зараз підемо. Тут це на Монастирському острові, ще раз нагадую, для тих, хто не зі мною, хто лише, можливо, підключився. Тут є ось таке, чого не знаю, не коментую, лише можу прочитати. Написано: «Світ людям монашествою ще є». Вибачте. «Світ монашествуючим ангели». І тут написано: «Візантійським інокам, просвітителям Русі 6-го сторіччя». Ну, щось ось таке тут стоїть. Це перед входом в сам храм на Монастирському острові. Красива в нас природа. Природа скрізь красива. І люди в нас хороші, і розумні, і інтелігентні, і добрі. Ми спускаємося зараз, ми підемо до цього. Ось він поряд. Ми підемо ось сюди. Але внизу я вже бачу качок, яких мені дуже захотілося познімати. Ми до них зараз підійдемо. І ще кажуть, там знизу, біля храму, хтось оселився і збудував собі трущоби. Подивимось на них. Ну, я б не сказала, що трущоби, друзі. Ось я зверху просто дивлюся. Якщо подумати, ну тут красиво, тут Дніпро поряд. Ну, звичайно. Звичайне житло, он, подивіться, там така красива бесідка є. Тут чудово жити. Дніпро, а через дорогу тобі і цивілізація, місто гуде. Ну, ось ми вже і поряд. Покажу вам цю красоту. І, звичайно, що я побачила, що схватило моє око, це зразу те, що тут годують птахів. Бачите, он годівничка.
Ідемо туди і подивимося. Якщо вийде познімати, дозволять, то я зайду і всередину. Це особливо для Оленки, яка полюбляє дивитися на храми, їздити в храми. Так, написано, що храм відкритий. Ідемо туди. Ось такі годівнички. Опалюється в храмі, бачимо, дерево вони. Це храм на Монастирському острові. Дзвіниця. Тут 8 дзвонів, я бачу. З однієї сторони 2 величезних, показую вам, 2 величезних і 4 маленьких. Мені здається, що тут дуже красива повинна бути музика. Друзі, це храм в честь Миколи Чудотворця. Я його потім покажу знизу, тому що я дуже близько зараз. Я саме на території храму. Тут Дніпро красиво. І зараз ми спустимось до Дніпра. Ось такий храм. Якщо подивитися на нього зблизька і з усіх сторін. Це храм на Монастирському острові в честь Миколи Чудотворця. Ідемо до Дніпра. Так чудово я сьогодні поспілкувалася з охоронцем. Мені аж до цього часу, мені запам'яталося, як людина любить своє місто. І ми з ним в цьому схожі. Мені теж дуже подобається місто Дніпро. Дуже подобається краса природи. І тому я вам показую. Я показую вам красу нашого міста. А ще сьогодні така чудова погода. Саме коли чудова погода, тоді і хочеться ходити, гуляти. Є де піти, є куди піти погуляти. Як я вам розповідала, куди піти? Сіли, якщо ви приїхали в гості, сіли на перший трамвай і скрізь красиво, скрізь можна щось і подивитися. Яке чудове, чисте Дніпро, річка Дніпро, що захотілося аж захотілося скупнутися. Але нехай, так як я вам сказала, нехай. Нарешті я одужую, а потім буду купатися. Обов'язково покажу вам купання. Зараз я вам показую знизу храм в честь Миколи Чудотворця, який знаходиться на Монастирському острові. І цю красу природи. Друзі, така в нас сьогодні з вами прогулянка. Прогулянка
в місті Дніпро, а саме в парк Шевченка. Я показала вам цю красу, і мені хочеться сказати вам всім чудового дня, чудового настрою. Будьте зі мною. Дякую вам за лайки, дякую за коментарі. Друзі мої, дякую вам, що ви зі мною. Хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтесь. Тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Пишіть коментарі. Мені дуже приємно з вами спілкуватися. Бажаю вам чудового дня, чудового настрою. Всього-всього найкращого. Позитив. Ловіть від життя лише позитив. З негативом будемо боротися, будемо справлятись, будемо працювати над цим. Позитиву вам в житті, щастя, радості, всього-всього найкращого. Друзі, від вас лайк, від вас коментар, від вас підписка, хто ще не зі мною. Лайк, вам не тяжко, мені приємно. Гарного вам дня, чудового настрою. Дякую, що зі мною. 29 лютого сьогодні. І ви подивіться на цю красу. Ви бачите? Про що це говорить? Це говорить про те, що скоро 8 березня. Це говорить про те, що скоро весна. Ви бачите? Яка краса природи. Так, зараз покажу красивіше. Ось, будь ласка, саме хочу тебе, котик, показати. Саме оці красиві котики. А зараз покажу тут, де їх. О, такого я ще не бачила. Ви подивіться, вона сиділа, синичка, і дивилася, мені чуть на голову не сіла. Клас! Як все-таки чудово і приємно знімати красу природи. А мені починає це подобатись. Подивимося, чи Ютуб мене підтримає. І ви мене, мої дорогі. Гарного вам дня! Чудового настрою, миру, мирного неба над головою. І мати лише поряд добрих людей. Ідіть до нас ближче. Тут ще. Ой, і ще. Як вони низько. Я тихенько вже. Я говорю навіть не тихо, а вони всі сюди поприлітали. Синички. Я просто стала, захотіла. Ой, привіт, моя хороша. Я тебе знімаю чи ні? Диви, як вона близько до мене прилетіла. Мої ви хороші.